розпочинаємо цикл виконання струнних квартетів Людвіга Бетховена, опус 59, 3 квартети, і струнних квартетів Бориса Миколайовича Лятошинського в Києві. В першу чергу ми не планували римувати, робити римовану програму. Ми відчуваємо актуальність зараз і тут грати Бетховена, тому що ця музика дуже співзвучна тому, що ми зараз відчуваємо, і тому, якими ми є, якими маємо бути. Так? Тому що ця музика в собі має протилежні речі, які співіснують одночасно. Жорсткість, і ніжність, лють, і емпатія, і так далі. Коли я граю Бетховена, або ми граємо Бетховена разом, мабуть, найбільш активне таке почуття, яке в мене, це радість від ідеальності, мабуть, так. Якась данина цьому автору, а це просто воно викликає радість, тому що зробити треба, власне, тільки те, що він написав, і це вже звучить. Справа в тому, що музика Бетховена, квартетна музика, та й взагалі має в собі колосальну внутрішню енергію, причому енергію абсолютно різнопланову. Як казав Ігор, це, по-перше, повний спектр людських емоцій, які справді вони абсолютно одночасно співіснують. Крім того, цей спектр він відбувається в такій постійній метаморфозі. Більше з тим, він грається навіть знаючи специфіку інструментів. Він, наприклад, пише пасаж таким штрихом, що в тому темпі, який гралося, наприклад, попередній матеріал, його неможливо, просто неможливо зіграти, воно покомкається. І він спеціально пише так, щоб в цьому місці трошки призупинити, хоча він не пише жодної ремарки стосовно темпу, але то зрозуміло, що це зроблено навмисно, щоб трохи час. Це якийсь мікрон, але він це робить навмисно. Такі дрібниці, вони вражають. Так сталося, що в мене батьки музиканти, і тато мій це багаторічний викладач мій зі скрипки. І я йому якось відіслав запис третьої повільної частини цього квартету Бетховена, 59-го опусу Разумовський. І тато послухав і каже, найбільш трагічнішої музики він не чув ніколи, в жодному виконанні. Так, навіть якщо йтиме мова про третю частину, яка є одна з найтрагічніших таких епізодів в творчості Бетховена, цей трагізм абсолютно не депресивний. Там нема безвиході. Так. Там нема безвиході, там все одно історія, яка починається дуже трагічно, вона закінчується чимось неочікувано світлим. Так. Мало того, це трагедія дуже сильної особи. Власне, Лятошинського грати зараз максимально актуально для нас, тому що цій музиці вже 100 років, і її практично
не виконували, як це мало би бути. Тобто так багато, так якісно і так часто, як ця музика заслуговує. Другий квартет, який ми будемо виконувати, це просто чудовий, суперовий зразок музичного українського модернізму. Це камерна музика, яку ми будемо виконувати. Але так як я маю досвід в симфонічній музиці, і я кожен раз бачу якийсь його камерний чи квартет, чи сонату, і я бачу, це все в плані того, що він мислить регістрами, він мислить якимись фарбами симфонічними, як для мене. Це цікавий такий масштабний погляд. У мене, мабуть, може такий період зараз, мене захоплюють деталі. І от Лятошинський, він, якщо подивитися в перший раз партитуру, або навіть самому пограти якусь партію окремо, він виглядає досить складним. Не те, що технічно, але досить складна мова, особливо цей модерністський період, 20-ті. А потім виявляється, що всю цю складність треба зробити дуже простою, дуже світлою, такою легкою, може навіть дитячою трошки. І от тоді воно все працює. Лятошинський – це завжди дуже красиво. Це дуже інтимний автор, дуже глибокий автор. Разом з тим, це музика дуже широкого горизонту впливів, стилів, фантазії, фактури, все, що там є, це максимально широко. І в цьому і цінність і для музиканта, і я думаю, що і для публіки. І це була цінність для нього. Я так думаю, що, власне, музиканти і публіка, яка буде слухати, вони все відчули, що він весь час хоче добратися до середини, до душі. Можливо, своєї, можливо, чиєїсь, не знаю. Струнні квартети Лятошинського – це, я вважаю, дуже цінним надбанням української музики, тому що, по-перше, не так багато композиторів, які написали там більше одного-двох струнних квартетів. І по-друге, це те, що оцей період, 30 років, да, з 15 по 44, здається, да, коли з 1 по 4 квартети були написані, це такий зріз творчості дуже, дуже значний. Це можна просто спостерігати за еволюцією його композиторського стильного мовлення. Але Лятошинський встиг побути модерністом, і це дуже цінно і дуже цікаво, тому що ми дуже знаємо добре літературний модернізм, образотворчий і так далі. От, будь ласка, музичний. І це треба знати, це треба грати, це дуже цікаво, і це дійсно дуже витончена, дуже особлива музика.